Друзі, всім привіт! Я до вас із важливим повідомленням. Вчора буквально спілкувався зі своїм товаришем, який розповідав, що сталася така дуже неприємна ситуація з його подругою. Ну, в принципі, його, мабуть, таке ж саме чекає. Значить, давайте по суті. Дивіться, ситуація наступна. Є тут люди, які знаходяться по візам захисту. Є тут люди, які знаходяться з дружинами, з малими дітьми, тобто це сім'ї. І ситуація наступна. Пішли на уряд праці і з'ясували, що в них є велика заборгованість. Велика заборгованість від 20 тисяч крон. Чому так сталося, пояснюють працівники біржі труда тим, що є шаблон, який заповнюється цими людьми на подання допомоги, щоб сім'ї з маленькими дітьми, родини з маленькими дітьми отримували допомогу, але при цьому вони не вказували, що вони мають чоловіка, який працює. І це дуже велика помилка. Я про це говорив ще раніше, коли записував відео про те, як надається ця допомога, що є сайт, як там все це робити. І от як виявляється, база у біржі труда є. Я не знаю, вона, можливо, пов'язана із Цизенецькою поліцією або з центром КЦПУ, де показано, хто в яких родинних зв'язках знаходиться. Звичайно, також, я думаю, в них є база, де вони бачать, хто працює, хто не працює. Ну і, звичайно, якщо вже так взялися, це якраз 1 липня 2023 року сталося, коли з'явився цей новий сайт, коли відмінили ці допомоги і почали начисляти ці нові допомоги. Тож, така от ситуація сталася з моїм товаришем. Ну, точніше, з його подругою, це він розповідав. Ну, його таке ж саме стосується, тому що він розказував, що вони так же само отримували допомогу. Там неважливо це скільки, там 3, 5, 8, 10 тисяч крон, в залежності від того, що нараховували. Але я хотів би вас попередити, при цьому, звичайно, що він працював. Тобто, були доходи, і помимо цього ще хочу сказати, що якщо ви отримуєте доходи з України, то їх також треба вказувати. І що рахується за доходи, там було дуже багато інформації. Абсолютно любі перекази коштів, навіть якщо вам друг там скинув, ну, грубо говоря, задонатив там якісь там 50-100 гривень, це також є доходом. Це важливо. Такі сурові правила, на жаль, і про це хотів попередити, щоб ви знали, що хто робить так, а це стосується сімей, яких є робоча людина, тобто людина, яка тато, як правило, який працює, при цьому мама з дитиною сидять вдома і вказують в допомозі на цьому сайті, що вони не мають ніяких доходів, мається на увазі доходів в сім'ї. Тобто, що чоловік працює, то це неправильно. Треба вказувати абсолютно всі доходи. І тут, звичайно, виникає таке суперечливе питання, що робити, коли один чоловік працює, він там заробляє якісь там 25-30 тисяч, а при цьому там зйом квартири стоїть 15-18, 20 тисяч і так далі. Як жити? Друзі, це, на жаль, нікого не стосується, ніхто за це не буде хвилюватися. Це тільки ваше питання. Чому? Тому що це аналогія повністю із людьми, які мають тут робочі карти і які мають повністю відповідати за свою родину. Тобто, уявіть собі ситуацію, якщо б ви не було б війни, якщо б ви приїхали в Чехію по робочій карті і робили б з'єднання сім'ї, то вам ще треба було класти гроші на рахунок. І великі гроші. Ще плюс до цього купляти страхування медичне на дитину, на дружину і так далі. Ну, поки вона не працює. І виходила, потім вже дружина працювала і так далі. Тобто, ситуація наступна. Ні уряд праці, ні
ніякі в Цизенецькій поліції, ніякі організації не буде цікавити, де вам брати гроші, як вам проживати. Але дуже жорстко взялися за всю цю ситуацію, і ці штрафи доведеться сплатити. Тому що, ну, якщо не сплачувати, ви просто поїдете там, наприклад, в ту ж Україну, повернетесь. Я, чесно, не знаю, як вам буде занесено вас в цю систему СІЗ як боржника, чи не занесено. Я думаю, мабуть, буде занесено, і потім уже просто вас будуть в інші країни. Коли ви будете захочете поїхати в якусь із країн, наприклад, Євросоюзу, просто не пропустять. Тож, друзі, це просто попереджальне відео. Це, звичайно, на вас. Правильно це заповнювати чи неправильно заповнювати. Приклад я показував на сайті, все це показував, розказував. Це відео ще було влітку робив. Тож, будь ласка, додержуйтесь цих правил, аби не мати ніяких проблем із органами в Чехії. Це дуже важливо. Усім дякую за увагу, дякую, що були з нами, дякую, що підтримуєте наш канал. Зустрінемося вже в наступних відео. Всім пока!